Проект «Політика UA» знову в ефірі. Мої вітання усім, хто стежить. Ну і далі поговоримо про екологічні здобутки парламентської роботи. Все про це знає гостя нашої студії. Це народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови комітету з питань екологічної політики та природокористування Олена Криворучкіна. Пані Олено, радий вас вітати. Добрий день. Пані Олено, ну під вже таку фінішну пряму п'ятої сесії було проведено позачергове засідання Верховної Ради, і більшість питань цього засідання, питань порядку денного, були присвячені саме екологічним законопроектам. 8 чи 9, якщо я не помиляюсь. Хотілося б почути ваші враження від проведеного засідання, наскільки воно було успішним. Користуючись нагодою, я хочу подякувати нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському, оскільки саме він ініціював позачергове засідання з таким переліком питань. З таким переліком питань, і він завжди тримає в зоні своєї уваги питання у найбільш забруднених промислових містах, за що йому велика вдячність. Якщо говорити цифрами, 9 законопроєктів, 7 прийнято. Але особисто, ну, це більшість. Да, це більшість, але вагомість і значущість кожного законопроекту, вони різні. І тому я не можу бути задоволеною, оскільки не прийняли 2 найважливіших законопроекти. Взагалі їх 3 топових були. Це законопроект про запобігання, зменшення та контроль промислового забруднення, що виникає в результаті промислової діяльності, закон про смарагдову мережу і законопроект про державний екологічний контроль. Із цих 3 найважливіших законопроектів прийнято лише законопроект про державний останній, в першому читанні. В першому читанні. Ну, а другий, зазначений вами, він поки що, по ньому ще поки що можна крапку не ставити, певно, що робота над ним продовжиться. Але давайте почнемо з першого. Чому цей законопроект такий важливий? Чому його не було ухвалено? Ну, взагалі, от своїй доповіді я говорила про те, що сьогоднішнє голосування 15 липня у Раді – це індикатор моральних цінностей парламентаріїв цього скликання. Бо ці законопроекти, це особливо про зменшення промислового забруднення, це шанс дати можливість українцям дихати чистим повітрям. Або навпаки, щоб надія українців дихати чистим повітрям навпаки стала реальністю. Цей законопроект передбачає обов'язкову екомодернізацію, впровадження найкращих доступних технологій. І за рахунок впровадження цих технологій, безперечно, зменшується негативний вплив на довкілля та, як наслідок, на здоров'я українців. Але багато було перепон. Ми багато спілкувалися, адже цей законопроект вже 3 провалений у першому читанні і, відповідно, остаточно відхилений. Бізнес говорив про те, що треба більше часу. Ми подовжили цей термін, тобто екомодернізація, впровадження найкращих технологій не повинно відбутися за 1 чи 2. На це підприємствам давали великим забруднювачем. Він не стосується малого і середнього бізнесу, це один із міфів, яким намагалися збивати законопроект. Виключно великі підприємства-забруднювачі. І давали 12 років. 12. Такий величезний термін. Да, казали, нема грошей, тобто якщо в нас буде можливість, я готова аргументувати кожний міф. Офіційна фінансова звітність підприємств є в доступі в публічному, можна подивитися, що вони не збиткові, вони мають фінансові інвестиційні можливості реалізувати ці законопроекти. І от оця інертність мислення, да, вона не дає можливості не лише створити безпечне для життя людей довкілля, вона ще заважає розвитку наших підприємств. Бо впровадження найкращих доступних технологій, вони дають можливість скоротити витрати сировини, енергії, підвищити якість продукції, підвищити імідж на світовій арені як відповідальних, соціально відповідальних товаровиробників. Але чомусь Чому виробники не бачать у цьому переваг? Це комфортність існування, да? Прибутки йдуть.
Навіщо щось змінювати? Да, навіщо щось змінювати? Ще й ускладнювати, так? На стратегічну перспективу, да, ніхто не розраховує. Є прибутки і є та певна інертність жити у комфортних для себе умовах. Пані Олено, ну ви розпочали із того, що саме президент ініціював це позачергове засідання, саме він включив ці законопроекти до порядку денного, і це свідчить про те, що в команді президента все ж таки питанням екології далеко не останнє місце відводять. Чому монобільшість, чому парламент не підтримав, і що буде далі з цими законопроектами? Ну, на жаль, лобі великого бізнесу перемогло порядність і чесність. На жаль, ми вимушені це констатувати. 2 роки, як існував законопроект в різних його формах, да, він удосконалювався, він обговорювався і широким колом стейкхолдерів. Ми намагалися знайти консенсус. На жаль, бізнес незадоволений, бізнес змінюватися не хоче. Але це не означає, що ми зупинимося. Ми не зупинимося. Законопроект відхилено остаточно, але будемо формувати нові законопроекти. На жаль, це час, за який вмирають діти онкохворі, захворюють більша кількість населення, адже ні для кого не секрет, що в промислових регіонах рівень захворюваності і смертності перевищує аналогічний показник по Україні дуже суттєво. Пані Олено, чи готові законотворці, от ви, зокрема, як співавтор цієї законодавчої ініціативи, піти на якісь поступки, на якісь компроміси, щоб збільшити шанси на ухвалення цього законопроекту? Ми готові йти на компроміс, але треба говорити реальні речі. Бо коли я чую, що 12 років для екомодернізації недостатньо, а достатньо 30, ну, на такі речі, розумієте, у чому буде, про що буде конкретно розмова, виражена у цифрах, у якихось конкретних положеннях, бо 30 років, ну, давайте говорити, ми і так аутсайдери за технологічним рівнем виробництва на світовій арені, ще 30 років ми відстрочимо, ну, це вже буде незворотній вплив на довкілля, і знову ж, давайте не забувати про громадян. І тут, коли бізнес не хоче витрачати кошти, то держава повинна теж рахувати і користуватися такими цифрами, скільки вона щорічно витрачає на лікування онкохворих, хворих на туберкульоз, інші захворювання внаслідок забруднення промислового. І ці кошти можна було спрямувати і на пенсії, і на підвищення заробітної плати лікарів, врачів. Ні, держава витрачає на лікування. Це жахливо, і 30 років ми не можемо очікувати. Тому якщо якісь поступки, тим паче законопроект не лише вводить обов'язковість впровадження найкращих доступних технологій, він же і спрощує процедуру отримання інтегрованого дозвілу. Замість 3 дозволів в електронному форматі суб'єкт господарювання може отримати 1 інтегрований дозвіл. Тобто ми завжди намагаємось балансувати. В нас не є задача створити якісь перешкоди на шляху розвитку бізнесу. Наше ключове завдання – зростання економіки країни з одночасним зменшенням навантаження на навколишнє природне середовище. Пані Олено, ну, можна припустити, що цей матеріальний компонент, він найбільш чутливий для такого бізнесу. На вашу думку, чи можливі якісь компроміси у тому, що держава частину цього тягаря матеріального візьме на себе? Чи у вигляді податків, чи у вигляді інших стимулів для таких підприємств? До речі, от представники бізнесу наголошували, що коли відбувалася екомодернізація у європейських країнах, значну частину витрат на себе брала держава. І були пропозиції, щоб екологічні кошти, кошти від екоподатку, спрямовувалися на екомодернізацію. Ну, скажу, найбільше за останні роки, найбільші кошти, що надходили від екоподатку, складали 5 мільярдів гривень. Да? Це 2019 рік, приблизно 5 мільярдів. Ну, давайте їх поділимо на всі підприємства, навіть якщо ми залишимо Міндовкілля, якщо ми всі громади
громади, залишимо без екологічних коштів, тобто обнулимо всі витрати. Ну, це смішна сума, якщо говорити в розрізі великих підприємств забруднювачів. Тобто держава тут навряд чи так зможе адекватну допомогу надати. Якщо брати це джерело, так, якщо брати державну матеріальну фінансову допомогу, да, то теж розумієте, коли ці підприємства працювали з надрентабельністю, ну давайте говорити, в 2008-2009 роках на гірничо-збагачувальних підприємствах рентабельність сягала 400%. Ніхто не думав акумулювати хоча б десяту частину цих коштів на підвищення технологічного рівня виробництва. І цей тягар держава не може собі дозволити, просто не може. Але я абсолютно погоджуюсь, і тут я готова розмовляти з представниками бізнесу стосовно того, що необхідно розробити економічні стимули. Тобто повинна бути не матеріальна грошова допомога, а перелік економічного інструментарію, зниження податків, податкові канікули, прискорені норми амортизації. Отут я двома руками підтримую, да, такими методами ми повинні, але тут вже в нас йде таке поле екокомітет, економічний комітет. Ми повинні разом напрацьовувати і бачити, що очікує бізнес у цьому сенсі, економічний інструментарій доцільно використовувати. От, до речі, щодо цього інструментарію, пані Олено, це вичерпний перелік того, що може стимулювати у найбільших забруднювачів такої відповідальної позиції і до держави, і до громадян. Чи є все ж таки і додаткові чинники? От зараз я перерахувала найбільш розповсюджені у світі інструменти, які те, що стимулюють, так, на практиці. Да, модернізацію, екомодернізацію, модернізацію в цілому, але можна говорити і чути от у цьому випадку бізнес, на що вони розраховують. І тоді тут знаходити консенсус. А знаходити консенсус, що це повинно бути не 12, а 30 років, тут ми не можемо. Будемо сподіватися, що ця дискусія розпочнеться в новій парламентській сесії, що вона не буде у довгу шухляду відкладена, і що в рамках цього скликання все ж таки буде можливість ухвалити відповідні рішення. Пані Олено, до другого законопроекту, який відправлено на доопрацювання, тобто шанс на його ухвалення ще є, він стосується території Смарагдової мережі. Поясніть, що криється за цією такою дивною назвою. Да, напевне, для більшості парламентарів було складно сприйняти, що воно таке Смарагдова мережа. Смарагдова мережа – це особливі території, де живуть рідкісні види флори та фауни, саме рідкісні види. І тому вони потребують особливого захисту. І на відміну від природозаповідного фонду, території Смарагдової мережі, вони не потребують такого. Вони конкретного захисту і конкретних заходів, виключно в межах того, хто там проживає – бури, медведі, вовки, пелікани. В залежності від цього коригуються вже умови, щоб рідкісні види флори і фауни і оселища їх проживання були збережені. Що насторожило народних депутатів? Чому не підтримали? Почався бунт такий. Нам не можна буде будувати готелі, нам не можна буде, я маю на увазі, країні в цілому, країні в цілому. Цих територіях. Да, не можна буде будувати готелі, ресторани, інші інфраструктурні об'єкти. Це створить, це абсолютний міф, але який мав свій негативний результат у кількості голосів, які віддалися за цей законопроект. На територіях Смарагдової мережі не забороняється будь-яка господарська діяльність. Не забороняється. Але лише треба додаткова оцінка впливу на Смарагдову мережу. У складі оцінки впливу на довкілля, яка є обов'язковою, додаткова. І вона є безкоштовною. Безкоштовною. Тобто ніякої додаткової бюрократії чи, не дай Боже, корупції, цінного ризику тут немає. Абсолютно. І якщо ми говоримо про Смарагдову мережу, в липні ми з членами екокомітету повернулися, були на Закарпатті у національних парках природних і відвідали Боржаву. Боржава – це теж Смарагдова мережа. Краса неймовірна, унікальний природний об'єкт. І колеги, зокрема, Ігор Кривошеєв очолив боротьбу, коли він не дав
зрізати 40 метрів хребта, залити бетоном і поставити там вітряки. Ну, і ця боротьба тривала, ну, напевне, більше року, але він зміг цього добитися. Ми не можемо ризикувати, а вдруг наступний раз. І чому ми повинні проводити наше життя у боротьбі, коли ми можемо створити нормальні організаційно-правові засади поводження з цими територіями? Які перспективи цього законопроекту? Я думаю, Юлія Овчинікова, ініціатор цього законопроекту, вона дуже налаштована рішуче, знаючи її, я впевнена, що вона не зупиниться, а ми, як і авторський колектив, і як команда однодумців, будемо поруч. Треба, напевне, проводити більше роз'яснювальну роботу, що території смарагдової мережі не зашкодять господарські, вірніше, не призупинять господарську діяльність і не будуть її обмежувати. А нормальне коригування дасть нам можливість і надалі відвідувати такі унікальні природні об'єкти. Пані Олено, ну і до позитиву, до ухвалених рішень, найвагоміше з них ви вже назвали. У чому його така прогресивність? Наразі за недопуск державного екологічного інспектора на підприємство штраф 765 гривень. Відповідно, якщо мало кого лякає, так? Да, мало кого лякає, тим паче, якщо відсутній керівник підприємства, про перевірку треба попереджувати завчасно. Тобто можна фільтри тимчасово включити, тоді інспекторів впустити або навпаки виключити. Тобто це наше було найбільш проблемне поле у сфері контролю за станом довкілля. Це реформаторський закон, який розширює повноваження Державної екологічної інспекції. І ним вводяться позапланові рейдові перевірки, перевірки у нічний час, і будь-хто із громадян може звернутися і вказати на певні порушення, щоб була перевірка. Ми ж з вами знаємо, коли димить підприємство, то вночі, ну, то вночі воно випускає пилу 5-10 разів більше. І те, що не можна було вночі перевірити ті підприємства, які працюють цілодобово, що треба було очікувати директора, інші там перепони, вони усунуті. Але знову ж говорю, ми не прагнемо створити кайдани для бізнесу. Ми навпаки, ми хочемо захищати довкілля справедливо. Тому цей законопроект, він і захищає бізнес. У екоінспектора буде відеокамера. Всі перевірки тільки в умовах відеофіксації проводяться, щоб кожна сторона могла доказати себе. Захистити да, так свою себе. Позицію. Да. А санкції, скажіть, посилені для злісних тих, хто не виконує вимоги і норми? За недопуск інспектора, так, безперечно, дуже посилені. Тобто тепер це буде чутливо? Да, так, зараз це буде чутливо, да, дуже чутливо. Пані Олено, ну і коротко про інші законопроекти, які були ухвалені. Знаємо, що половина з законопроектів порядку денного, вони стосувалися імплементації європейських норм. Принаймні по цьому напрямку все було ухвалено чи ні? Ну, найбільші євроінтеграційні законопроекти – це якраз про промислове забруднення і якраз про смарагдову мережу. Да, це наша відповідальність, це вимоги до нас з боку Євросоюзу стосовно от цих законопроектів. Будемо працювати далі. Був прийнятий законопроект 5339, який, знову ж таки, що він дозволяє? Він акцентує увагу на тому, щоб цілодобово ввівся облік того, що викидається у атмосферу, да, і щоб підприємство звітувало, готувало звіти щорічні, і весь час це було під контролем. Натомість, знову ж таки, бізнес отримує прозору процедуру видачі дозволів, анулювання дозволів, тобто зменшується адміністративний тиск на бізнес. Що іще таке важливе, це посилення відповідальності за незаконний видобуток корисних копалин. Раніше, якщо видобувались корисні копалини місцевого значення, була лише адміністративна відповідальність. Наразі це вже відповідальність кримінальна. І такий законопроект, який порадував всіх зоозахисників, це законопроект, який прийнятий в другому читанні, 2351, законопроект про захист
захист тварин від жорстокого поводження, коли забороняється пропаганда жорсткого поводження з тваринами, коли жебракування, фотографування з дикими тваринами, яких примушують, да, і на сонці йде фотографуватися, забороняється. Забороняється залишати тварин у салоні автомобіля при температурі більше плюс 20 і менше, ніж мінус 5. Ну, цей законопроект дійсно очікували. Це певний цивілізаційний так навіть крок. Да, він дуже гуманістичний, і цей законопроект не лише захистить наших братів менших, а це і виховна робота, да? От, ну, скажімо, вже якось він змінює контекст відношення і у вихованні дітей, і їх ставлення до тварин. Пані Олено, ми зустрічаємося з вами в міжсесійний період, щойно завершилася п'ята сесія. Які плани на шосту? Чи багато питань в роботі комітету залишилося поза нашою розмовою? Чи, на вашу думку, є шанси, що в рамках шостої сесії ці питання будуть винесені на розгляд парламенту? Дуже складно сказати, тому що екологічні законопроекти не потрапляють до порядку денного або потрапляють до порядку денного в такими місцями непрохідними, так, абсолютно. Да? От, приклад, законопроект про обмеження обігу пластикових пакетів, який між першим і другим читанням рік пролежав. Тому тут дуже складно робити якісь прогнози, але для мене особисто найважливішим буде прийняття законопроекту про екологічне страхування. Я на цьому зосереджусь, але наразі треба думати, чим заміняти законопроект про запобігання зменшення забруднення, що виникає в результаті промислової діяльності. Це пані Олено, ну, дозвольте наприкінці побажати вам успіху у просуванні цих дійсно надважливих для всіх нас норм. Будемо сподіватися, що все ж таки і депутати прийдуть до того, що це такий цивілізаційний і правильний вибір, що все ж таки ці аргументи вони переможуть. Дякуємо вам. Дякую. Олена Криворучкіна, народна депутатка України, представниця фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань екологічної політики та природокористування, була гостею парламентського ефіру. Говорили ми про результати п'ятої парламентської сесії в напрямку екологічної політики, ну і про плани на вже шосту парламентську сесію. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі.